Параграф 20. на сторожі пам'яті або які історичні пам'ятки рідного краю розповідають про минуле. Чим вирізняється доля Успенського собору Києво-Печерського монастиря серед інших пам'яток архітектури. в Україні певно не знайдеться людини, яка не чула про чоловічий монастир Києво-Печерську Лавру. Розташований він у Києві на дніпровських схилах. Заснований близько 1051 року, як гадають, Антонієм Печерським. Спершу монастир розташовувався в печерах звідси і назва. Зміни в житті монастиря сталися, коли його очолив учень Антонія Феодосій. Під керівництвом Феодосія розпочалося будівництво головного храму монастиря Собору Успіння Пресвятої Богородиці або Успенського. А за свідченням джерел для будівництва було запрошено майстрів з Візантії. Будівельні роботи завершено в 1078 році. Те будівництво започаткувало перетворення монастиря на провідний осередок культурного життя княжої Росії України. Навколо нього гуртувалися видатні церковні діячі, книжники конописці. У монастирі переписували книжки, створювали літописи, церковні та світські літературні твори, перекладали з інших мов богослужбові книги. У наступні століття головний монастирський храм зазнавав змін. На початку XVIII століття його перебудували і по-новому прикрасили. Церква колись скромних розмірів перетворилася на величну розкішно оздоблену споруду, яка збереглася до 1940 х років. У 1941 році собор зруйновано, відбудовано впродовж 1999-2000 років. У чому унікальність Кам'янець-Подільської фортеці як пам'ятки оборонної архітектури? Визначною пам'яткою оборонної архітектури України є Кам'янець-Подільська фортеця. Цю величну споруду на високому скелястому березі річки Смотрич будували протягом кількох століть. Фортеця була однією з найнеприступніших оборонних споруд Поділля. Турецький мандрівник Евлія Челебі, який подорожував Україною в 1656 році, писав: рівної їй немає не тільки у володіннях польських, але, мабуть, і в чеських, і в шведській країні, і в державі голландській, і в горах німецьких. Від кінця до середини 16 століття дерев'яні укріплення замінювали на кам'яні потовщували та вивищували стіни, будували нові вежі тощо. У середині 16 століття фортеця набула вигляду близького до сьогоднішнього. За формою вона стала витягнутим зі сходу на захід прямокутником, обнесеним високими стінами і вежами, кількість яких на ті часи досягала 14, Нині фортеця має їх 12-та водяна була розташована на березі Смотрича. З фортеці проглядається лише її зруйнований верхній ярус. Чим вражає пам'ятка садово-паркового мистецтва Парк Софіївка? Серед пам'яток, за якими Україну знають у світі, є і парки. Чи не найбільшу славу зажив Парк Софіївка, що в Умані на Черкащині? Його добре знають далеко за межами України як одне з найвидатніших творінь світового садово-паркового мистецтва кінця 18-го першої половини ХІХ століття. Красу Софіївки створено працею сотень безіменних майстрів, селян Уменшини. Навіть таке диво, як острів кохання, що виглядає природно, гармонійно, доповнюючи краєвид, є рукотворним. Острів насипали вручну, його береги, так само, як і береги ставу, зміцнили гранітом. В основу паркової композиції покладено сюжети з міфології Давньої Греції та Риму. Деякі куточки парку нагадують оселі грецьких богів, героїв, письменників та філософів. Урочисто відкрита 1802 року Софіївка й досі вражає тонким поєднанням природних і штучних, тобто створених людиною елементів. Парк був власністю польських магнатів потоцьких, названий Софіївкою на честь дружини графа Станіслава Потоцького Софії. Автором проєкту парку був польський офіцер Людвік Мецель. Під його безпосереднім керівництвом споруджено ставки, шлюзи, фонтани і водоспади, острів. Антицерцеї, підземна річка, Ахеронт, мости, гроти, елісейські поля, дорожня олейна система, встановлено статуєм.